Дякую вам за захист. Дякую вам за відважність. Дякую вам за мужність. Дякую вам за витривалість. Дякую вам за турботу. Бажаю вам перемоги. Дякую вам за патріотизм. Бажаю вам здоров'я. Бажаю вам терпіння. Повертайтесь живими. Дорогі ви наші захисники, ми вас дуже чекаємо. Сьогодні Україна в огні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучила за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі
як голови кладете за ідею. За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз непрості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому. І віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас. Напевно, не знайдеться жодної дитини, яка б не знала й не любила щедрого дідуся Миколая. Це він у ніч на 6 грудня обходить кожну домівку і під подушками залишає свої дари. Слухняним діткам ласощі, а неслухняним тоненьку різочку. Легенда про Святого Миколая виникла ще в сиву давнину. Вона оповідає, що ще будучи маленьким хлопчиком, Миколайчик славився доброю та спокійною вдачею. Чи не щодня він звертався до Бога і молив про мир і спокій на землі, просив благословення та прощення для людей. А коли Миколай подорослішав і батьків у нього не стало, то, продавши свій маєток, роздавши гроші нужденним, ставши священиком, ставши батьком сиріт і бідних, його почали називати святим. Оченята вже втомились, і повіки вже стулились, у віконцях діточок вже багато зірочок. Ніч багата на чудес, чудотворець іде з небес, всім дарунки він несе, і до кожного прийде. Молитви він наші чує, і мрії кожного врахує. Нас любов'ю огорне, і мир на землю принесе. Прийміть щирі вітання з Днем Ангела. Нехай Святий Миколай здійснить всі ваші прохання, надасть сил на втілення добрих справ у реальність. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від бід ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний, ти майже як Бог. Ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, й державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили. Сьогодні кожна дитина, кожен українець мріє про якнайшвидше припинення бойових дій, про повернення рідних та близьких з війни додому, мріє про своє майбутнє. Тисячі мужніх захисників та захисниць України боронять кордони неньки від окупантів, ризикуючи найдорожчим – своїм життям. Тож бажанням українських дітей нині є мир та злагода в країні та бажання підтримати мужніх воїнів Збройних сил України. Вже біла зима свято нам посилає, десь насипала вранці сніжку, Святий Миколай йде до нас, поспішає та несе подарунки в мішку. Святий Миколай, тебе ми чекаємо, усі й дорослі й малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній українській землі. Святий Миколай, тебе ми благаємо, не треба нам горя і війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени. Я попрошу Миколая
буржуйку та пічку, щоб воїни мужні не мерзли у нічку. Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді ЗСУ і ППО славно переможе. Жорстокі бої не вжухають сьогодні. В окопах найкращі сини, ціною життя будь-якої погоди, кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просимо кліно, врятуй їх від кулі й біди. Живими верни їх з війни неодмінно, нещастя й смерть відведи. Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить. Хай мамине серце не рветься від болю, й ніколи душа не болить. Щоб пришвидшити нашу перемогу, ми ліцейною родиною збираємо допомогу. Обереги, сувеніри і малюнки для військових наших подарунки. Солоденька і чаї, щоб їм смакувало. І окопні свічки, щоб в холод зігрівало. Миколаю! Ти здійсни наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги. Перенеси до кожного порогу. Щоб об'єдналися родини, зазвичай, щоб знову сміх дитини. Всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими. Щоб і кіт, і песик в тому домі, і свята для друзів і знайомих. Щоб птахи співали у садочку, а бабуся шила нам сорочку. Дід навчав рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб казки звучали й колискові, щоб були всі живі та здорові. Дай щастя і радості кожній людині, достатку й любові у дім, дай волі і злагоді нашій країні, й добра українцям усім. А нам у здоров'ї дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн змогли підняти і звеселити рідний край. Ось такі бажання, Миколаю, зможеш їх здійснити, вірю і знаю. Палять ворожі колони орк. Ідуть до цілі крок за кроком. Б'ється в жилах кров свободи. Холодне. Вітають тебе і Тополька, і Калина, і сині озерця, і тендітний ручай. Зі святом і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай. Зустрічай його гордо, сміливо і славно, зустрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже, хай во віки віків. Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться. Хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, і з Днем Соборних сил України. Ти, Патрила, захищаєш державу, примножуй силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борони свою Україну. Загинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили. Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори, і смерекові ліси, широкі і благі, круті й гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком, за Бескиди й Дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні градом, ні танком вас не злякати, всі тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка. Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь, солдати. Я втрат тобі зичу не знати, і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли, як почесний борг. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуттям патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Це поле, це гай, іде то тіток Миколай у білій добинці лясі несе гостинці. Святий Миколай, нічого не прошу, крім перемоги і мирного неба для України, сонячної долі і хорошої, а більше нічого й не треба. Нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, поки стане темно. Він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачить, та у ліжечка тичать. Він кладе під подушки подарунки і книжки. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто і де живе, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху, чобітки та у панчоху, він кладе потішки, а не чемна мишка. В український наш край іде святий Миколай, через поле і ліс подарунки приніс. Сняться дітям у сні, ті дарунки смачні, що залишить у куточку в золотому чобіточку. Через поля, через гай, у червоному кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату увійде, сповнений любові. Зранку стане дітвора, зблизне оченятка, подаруночків гора, радості багато. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. Є на світі свят багато, урочисних, визначних, але Миколая свята найприємніші із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти до мене в сні прийди. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, і я молю не про те. Збережи матусю і тата, і хай рідний край цвіте. Миколай, з нетерпінням я чекаю, нині свято Миколай. Я на дворі стану темно, він приходить потаїв. Ще його ніхто не бачив, та у ліжечка дичить, розкладе під подушки, подарунки так дошки. Хочу я побачить чудо, та чого не спать не буду. Довго я не спав, все чекав, очі має вже дрімати. Миколай заходить до хату, і шилося наді мною, і розкоче було до чисто сесенько шепоче, хочу я викрити очі, та не хочу мало шпів, Миколая я люблю. Мій святенький Миколаю, прийди скоріше, я благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, миру, любій Україні. Святенько Миколаю, приходи, скорее бахай.
я до тебе помилуся і тихенько прихильнусь. Дай щастя моїй родині, миру і нас в Україні.
7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Свято з'явилося зовсім нещодавно, але одразу ж набуло статусу всесвітнього. Це свято почали відзначати з 2019 року, щоб об'єднати жінок по всій країні та вшанувати важливі традиції. Українська хустка – символ народної культури, витканий з ниток історії. Вона обрамляє жіноче обличчя, начебто злита з карпатськими вершинами і полями сонячного Поділля. Хустка – це багаторічна традиція, що передається з покоління в покоління. Вона розповідає про любов та силу українських жінок, які завжди стояли на сторожі свого роду і культури. Українська хустка – це не просто аксесуар, а символ нашого народу. Вона відображає наші традиції, культуру та національну самосвідомість. Надягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде з моди. І з чим можемо зрівняти квітчисту хустину? Хіба є щось краще їй на заміну? Відомий історик Михайло Грушевський писав, що хустка відома по всій території України, починаючи з часів Київської Русі. Вона була поширена в козацьку епоху і дійшла до наших днів. Змінювалися тільки кольори, а хустка залишалася хусткою. І з нею було пов'язано багато чудових традицій. Хустка в Україні має також і обрядове значення. Вона супроводжує дитину від самого народження. Малюка змотували в хустину, щоб доля була квітчастою. Також хустину клали під подушку, щоб не боліла голова. Зв'язували на дитячій колисці, щоб захистити від лихого ока. У нас вишиванки, хустина, калина – це символи, гордість, краса України. В них карбувалася любов до вітчизни, з самої появи на світ до самої тризни. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. Як сказав слова один мудрець, це пам'ять на віки, до речі. Також хустки з ріжками. Українки вірили, що хустки захищали від зурочення та негативної енергії. Були ще великі, переважно картаті, маланих ниток хустки. Їх називали накидними опиначками і слугували вони захистом від холоду й дощу. Їх накидали поверх легких хусток кожушків. Вони були незамінні при далеких поїздках на санях, возах, а пізніше на відкритих автомобілях. Хустки були надзвичайно дорогі, коштували цілі маєтки. Тернова хустка – це наше споконвіччя, і мода на них не минає ніколи. Вона завжди актуальний атрибут у гардеробі кожної жінки. Українська хустка – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті, прекрасної половини людства, оспівана у піснях та віршах. Мода на хустки повертається. Щоправда, раніше хустка, як невід'ємний елемент одягу, підкреслювала його буденність і святковість, інформувала про родинний матеріальний статус жінки, нагадувала їй про її обов'язки. Нині частіше за все це елемент стилю. І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось у свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багато. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива і гарна. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже.
світі не боюся, і щоранку я до Бога за нею молюся. Щоб була щаслива, щоб була багата, я люблю її так дуже, як маму і тата. Дорогі друзі, ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки, до хустки. Лопати стіг нагнув додолу віки, довгі крижані слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І в дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться прохання по допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине. Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись. Щоб ми від царем не здригались, за долю свою боячись. Мій добрий святий Миколай, я буду слухняним повірю. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир. Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси свої торбинці, не цукерки й гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба. Україно, посміхнися, я з собою мир привів і щастя на гостини, щоб вернулися нескорені герої, всі живими до домівки, до родин. Я тут, Миколаю, мир не на гостину. Я назавжди на землі ці оселюся, час всім світом рятувати Україну. Тож за це відразу і візьмуся, об'єднаю навіки я схід і захід, мовою українською словом, щоб тікали кляті розбишаки, як почують солов'їну нашу мову. Та й я тут, щастя на століття, буду більше я знаю, бо українці наймужніші в світі захищають край, дітей, свободу. Хочу, щоб були щасливі діти, що сміялися і росли під сонцем. Дай вам Боже у добрі прожити, під синьо-жовтим крилом охоронця. Україно, рідна, мила, не журися, за тобою правда в кожнім слові. Діти, ви ж на добрій справі не скупіться, з вами янголи надії, віри і любові. Вірте людям, бо всі разом сила, щоб вода народ наш не скосив. Головне, любіть всім серцем, щиро, запорука це злагоди і миру. Ви надію в серці завжди маєте, і добро душі свої тримайте. Україна – земля чесних, порядних, терплячих і працьовитих людей, але головне – вільних. Роками виборював свободу український народ. Миролюбний, добрий, але ворогами непокірний. За останні роки держава Україна по-справжньому розквітла. Але де не взялися заздрісники враги. Із 24 лютого і донині руйнують, стріляють, нищать. Україна дає гідну відсіч, бо має мужніх героїв-захисників.
бо весь народ докладає неймовірних зусиль, щоб подолати це зло і вигнати ворогів з рідної землі. Я пишаюсь вами, діти України, адже бачу, що і ви всіляко підтримуєте, як можете, наших героїв, малюнками, оберігами, благодійними ярмарками, навіть коштами, які збираєте на потреби ЗСУ. Ви не просто не заслужили ніяких різок. Ви стали справжніми патріотами, українцями. Слава Україні! Героям слава! Провісник миру, Миколаю, я від душі вам обіцяю любити землю і родину, боротися за Україну. Провісник щастя, Миколаю, я від душі вам обіцяю коритися своїм батькам, що своїм дітям передам. Провісник правди, Миколаю, я від душі вам обіцяю носити в серце мудрі слово, честі, порядності, основі. Провісник світла, Миколаю, я від душі вам обіцяю з думками вільними по правді жити, себе народу присвятити. Провісник далі, Миколаю, і від душі вам обіцяю трудитимуся на землі, щоб хліб пишався на столі. Провісник добра, Миколаю, я від душі вам обіцяю зла не тримати у душі, зі мною, щоб були щасливі всі. Просвітник волі, Миколай, я від душі вам обіцяю любити мову материнську, науку шанувати батьківську. Провісник дружби, Миколай, я від душі вам обіцяю і далі черне місто я не буду, ваші поради не забуду. Провісник перемоги, Миколаю, я від душі вам обіцяю, я не порушу праведний закон і боронитиму святий кордон. Святий Миколаю, наша молитва єдина, за добро, за Україну, щоб не летіли ракети, щоб не стріляли багнети, щоб замовкали сирени, щоб не тріщали шахеди. Бо Україна – диво, бо Україна – свято, бо Україна – нива, на сонце і хліб багата. Бо Україна – повість, красива і незабутня, бо Україна – совість, чиста і непідкупна, бо Україна – криниця, з якої не боязко пити, бо Україна – світлиця, в якій хочеться жити, жити і жити. Я ніколи не зустрічав таких патріотів, відданих і палких, що просили не для себе, а для землі і чистого неба. Тож ви своїми помислами заслужили, що принесли вам янголи на крилах, і мир, і щастя, радість і добро. Щоб все у вас добре завжди було, тож діти, вірте, так надалі й буде, бо ви прекрасні, щирі, справжні люди. Я Україна, мій дякую вам, Миколаю, за подарунки нашим дітям. Хоча ніхто з них і не просив, та я ж попрошу. Ні, благаю, щоб мир настав в Україні та у світі, щоб Господь нас від неправди захистив. За мною аж мільйони оченят маленьких, їхні майбутнє, долі і життя дороги. Ми сподіваємося на щастя для дитини, її тата і неньки. Ми віримо в правду, волю і нашу перемогу. Благословляю вас, діти, українські цвіти. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці і хаті. Я несу, я в дарунок щастя, мир, достаток, згоду. Віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну ЗСУ врятують. Буде ненька Україна, вільна і багата. І святкова пісня буде на весь світ лунати.